Тема сьогоднішня закладка Microsoft Open Source. Які теми, які, в принципі, ну, протилежні, да, здавалося, з одного боку. Той, хто читав, може, тези докладу, він трохи знає, про що буде йти мова. Трошки я спочатку розкажу про себе, хто я, чим я займаюся, щоб ви більше розуміли, яким чином, власне, та інформація, яка буде вам надавати, власне, чому саме ця презентація. Я вже десь 13 років працюю в IT-індустрії, в великих IT-компаніях працював в системних інтеграторах, у міжнародних компаніях, і на сьогоднішній день я працюю незалежним консультантом з питань стратегії IT-систем. І, власне, зараз я співпрацюю з компанією Microsoft, яка попросила мене, скажімо, як незалежного експерта, більше розказати про ініціативи і Microsoft з відкритості, з взаємодії з Open Source. Тому, власне, трохи презентації буде інформації, якби ніби, ну, з позиції Microsoft, як це виглядає там. Але, в принципі, я буду намагатись давати якомога більше інформації, такої не незалежної, щоб ви більше розуміти, що відбувається у світі сьогодні. Що почнемо? Може, ви бачили такі приблизно заголовки в газетах. Microsoft названа відкриттям года в мире open source. Це нещодавно такий заголовок у нас News. Багато подібного. Чому саме так відбувається? Щось відбувається, так? Щось таке відбувається, що нам хотілося б розуміти, що саме. Ще одна інформація, дуже цікава. Linux, ну, це репорт минулого року. Цього року я ще репорт не бачив, але дуже цікаві цифри з цього документу можна взяти. Як на сьогоднішній день розробляється ядро операційної системи Linux. Ну, по-перше, перший висновок – це 75% всього всього коду, який розробляється компаніями або розробниками, які отримують ці гроші. По-друге, перший раз всю історію минулого року Microsoft опинився серед лідерів, які розробляють ядро Linux. Спочатку це була, ну, позиція у рейтингу номер 17. Сьогодні, якщо брати за увагу ще вклад одної фізичної особи, програміста, таким складною індійське прізвище у нього. Але це є програміст Microsoft, який дуже багато коду, ну, найбільше від усіх приватних осіб подав коду. І разом, якщо цей код взяти, то Microsoft на п'ятому місці. І саме, я думаю, що сьогодні побачите, чому це відбувається. Рік тому Microsoft створила компанію відокремлену, яка називається Microsoft Open Technologies. Що це за компанія? Це компанія, яка займається розробкою open source проєктів. Компанія, яка займається всіми питаннями взаємодії, стандартів і так далі. Взаємодії програмного забезпечення Microsoft Open Source. Ну, власне, чому саме так? По-перше, на сьогоднішній день вже у багатьох замовників корпоративних, я маю на увазі більш корпоративних, таких великих компаній, які використовують і відкриті ПЗ, і ПЗ Microsoft. Вже не є, в принципі, ділема сьогодні, яке ПЗ краще чи гірше, воно співіснує. І найбільше питання, яке цікаве сьогодні замовників, це ефективність інвестицій. Тому на сьогоднішній день, в принципі, не є більш вже актуальними, да? Такі спори, що краще. Закрити ПЗ, відкрити ПЗ, ODF чи XML, чи, в принципі, замовники хочуть гнучкості від всіх розробників.
Чиновники хочуть єдності стандартів, щоб програма забезпечена нормально працювала, і файли, які переносяться з одного пристрою на інший, створені в тому чи іншому в різних редакторах, або то LibreOffice, або Microsoft Office, були нормально відкривалися, і обмін цими документами був адекватним. Ну і власне, на чому базується власне співробітництво, да? Як це Microsoft бачить з технологіями open source. По-перше, це стандарти, зараз про це трохи більше скажу. По-друге, це сумісність платформ. По-третє, це хмарні сервіси. Сьогодні, власне, чому світ міняється, яким світ міняється, тому що у нас це може не так дійшло, але через 2-3 роки прийде, як звичайно, до нас трохи запізнені приходить. Світ іде у хмару. І сьогодні багато компаній, які розробляли традиційне програмне забезпечення, вони шукають свою нішу або йдуть, скажімо так, у сервіси або у хмару. Тобто або розробляють своє програмне забезпечення таким чином, щоб воно могло встановлюватись кимось на своєму власному обладнанні і могло надавати певний сервіс з оплатою по тому, як ти її використовуєш. Ну, або компанії самі будують свої дата-центри, наприклад, Salesforce, компанія, яка виробляла програмне забезпечення для CRM, вони почали це робити як послуг. Тому дуже великі аспекти приділяються, дуже велика увага приділяється саме взаємодії з open source у хмарі. Ну, про стандарти, якщо казати. По-перше, зі слов Microsoft, вони зараз приймають участь більше 150 комітетах з різних стандартів. І, як вони говорять, їхнє правило не придумувати новий стандарт, а використовувати той, що є сьогодні. І я би хотів привернути вашу увагу на такий факт, що Windows 8, знаєте, да, нова операційна система, стандарт для розробки програм, застосунків – це HTML5. Тобто, уявіть собі, який це для Microsoft сміливий крок. Да? Розробники, які розроблюють програмне забезпечення для платформи Windows 8, вони так само ці програми можуть дуже легко портувати до будь-якої іншої платформи. Тобто Microsoft наважився за цей крок піти за індустріальним стандартом замість того, щоб так, тримати свою платформу, таким чином даючи можливість розробникам використовувати більший вибір платформ. Так само, якщо ми дивимося на продукти Microsoft, то формат ODF 1.2 сьогодні є підтримуваний, тому в офісному пакеті, тому питання взаємодії, наприклад, якщо є організація, яка використовує у себе OpenOffice або LibreOffice і треба взаємодіяти з іншими організаціями, то на сьогоднішній день останні версії Microsoft Office підтримують спокійно ODF, і обмін документами є сьогодні набагато легше. Потім ще одна така ініціатива, бачите, правий верхній кут, назва Interoperability Executive Customer Concept. Це незалежне об'єднання, десь 30-40 найбільших світових компаній. Це від цих компаній в цьому комітеті приймають участь CIO, IT-директори, і вони проводять постійні наради, і цей комітет виробляє рішення, які йдуть всім виробникам програмного забезпечення або апаратного забезпечення щодо сумісності, щодо тих вимог, які клієнти хочуть бачити у програмному забезпеченні, ну і так далі. Windows Server та Windows Azure – це хмарна платформа Microsoft.
Трохи пізніше розкажу, але ви бачите, тут багато таких слів, ніби як Windows і FreeBSD, Windows і Connect Hub. Чому вони стоять поруч, зараз дізнаємось. Розкажу трохи питання. Microsoft плюс Linux. Чи може існувати ця комбінація? На Windows Server так, воно це може існувати. І саме це є відповідь на питання, чому саме Microsoft в рейтингу розробників займає ведучі місця. Тому що віртуалізація на сьогоднішній день потребує, скажімо, багато роботи на те, щоб привести всі системи у сумісність з платформою віртуалізації. Тобто Microsoft Hyper-V, платформа віртуалізації, яка частина Windows Server, вона на сьогоднішній день є сумісна з платформами Red Hat, Suzy, FreeBSD і CentOS. Які саме версії, там десь пару останніх редакцій точно по кожній є. Це ще не все. Тобто це, що значить це підтримати? Тобто Microsoft відповідає за те, що ця платформа буде працювати на гіпервізорі Microsoft. Якщо вона не працює, то Microsoft зобов'язаний випустити патч і фіксити цю проблему. Але якщо, я знаю замовників, які ще 3 роки тому використовували редакції Linux на гіпервізорі Microsoft, це були банки, і вони не були в списку сумісності, але вони прекрасно працювали, навіть банк в продуктиві використовував Linux на гіпервізорі Hyper-V, і все працювало. Чому? Тому що ядро вже мало ті компоненти, які необхідні для сумісності, просто Microsoft ще не сертифікував. Тобто список працівних систем, які працюють на гіпервізорі, набагато більший, але офіційна підтримка надається тільки тим, які тут привічені на екрані. Трохи не видно тут, але ще є така цікава розробка Microsoft, це open source розробка, називається CoApp. Ну, CoApp. Сумісний застосунок, сумісне приложення. Тобто це інструмент, який дозволяє розробникам, які розробляють програмне забезпечення для Linux-платформи, не використовувати Windows інсталер для того, щоб використовувати і портувати для платформи Windows. Ну і хмара. Так, теж картинки. Жаль, тут немає картинок. Я спробую пояснити так. Хто знає, що таке платформа Windows Azure? Підніміть, будь ласка, руку. 1, 2, 3. Добре. Що таке Infrastructure as a Service, Platform as a Service, як в термінології хмарних систем? Це зрозуміло? В принципі, дуже коротко. Якщо ми беремо рівень залізо, яке включає в себе ресурси, які процесорні ресурси, storage, networking, потім йде у нас гіпервізор, потім операційна система, потім у нас йде middleware, runtime, потім далі вже йде дані та програма, саме приложення. То в інфраструктурі за сервіс компанія, яка надає цю послугу, вона бере на себе залізо і слої цієї віртуалізації, плюс надає можливість вам орендувати віртуальну машину в різні види. Платформа за сервіс, постачальник цієї послуги, платформи, він бере на себе ще операційну систему runtime middleware. Тобто розробники програм вони просто використовують цей сервіс для того, щоб портувати туди свої програми. І далі там є певні механізми, певні API, через які необхідні ресурси можуть цим програмам надаватися або навпаки забиратися, щоб за них не платити. Різні механізми, які
сервіси, такі як, наприклад, ідентифікація, аутентифікація користувачів за допомогою різних ID-провайдерів, наприклад, Google ID або Facebook ID, ну і так далі. Різні сервіси, там дуже багато їх. Тому на сьогоднішній день платформа Windows Azure – це в двох реалізаціях – Infrastructure as a Service і Platform as a Service. Platform as a Service підтримує на сьогоднішній день не тільки платформу .NET, не тільки мову програмування .NET, а в принципі всі платформи, які на сьогоднішній день використовуються найбільшим чином. Це Java, це Node.js, JavaScript на сервері, це PHP, якщо говорити про бази даних, там є присутнє SQL сервер у Хмарі, а також можна запускати MySQL, нереляційний баз, підтримується Hadoop, підтримується MongoDB, причому MongoDB вона дуже тісно інтегрована і її можна як MongoDB as a service заказувати. Тобто ми бачимо, що ця платформа, яка була створена, вона була спочатку створена мультиплатформа. Тобто з підтримкою не тільки стандарту розробки Microsoft, але й всіх, які на сьогоднішній день існують на ринку. Це говорить про те, що Microsoft рухається від компанії, яка виробляє програмне забезпечення, до компанії, яка називається Devices and Services, тобто пристрої. Це ми бачимо дуже яскравий приклад Windows 8 і HTML 5. Будь-який пристрій, будь-то ноутбук, будь-то таблет, будь-то мобільний телефон, стандарт HTML 5 і програми, розробники, які розроблять ці програми, програми можуть один раз розробити і дуже легко і сертифікувати для різних платформ. А з іншого боку, Хмара. Хмара, яка відкрита для всіх стандартів і технологій, які на сьогоднішній день існують. І ми бачимо, що наступний крок, який має бути, це, скажімо так, мені про це не можна говорити, так? Тому що я ніби як консультант для Microsoft являюся, але на мою особисту думку, Microsoft на сьогоднішній день не компанія, яка інвестує багато грошей в розробку, в програму забезпечення, в його підтримку, давно вже перейшла до моделі open source, якби не цей фінансовий зобов'язаний. Да? Тому цей перехід до інших видів ревеню, тобто отримання прибутку з пристроїв, ми бачимо Xbox, Surface – це пристрій, який Microsoft сама починає розробляти. І сервіси, такі як Хмара, вони відбуваються поступово. Що буде далі, ми не знаємо, побачимо. Це, я думаю, буде дуже цікаво спостерігати, як буде далі розвиватися ця індустрія. Взагалі, тільки Microsoft. Пару слів ще про інфраструктурні сервіси, хмарний сервіс Microsoft. Які підтримуються операційні системи? Ну, ясно, стек з Windows Server, а також досить непоганий стек цих образів операційних систем з відкритим кодом. Також там є проєкт в рамках цієї платформи Windows Azure Infrastructure as a Service, де ви можете, будь-хто може свої образи операційних систем складати в єдиний репозиторій, потім це може бути використано іншими користувачами без умов. Тобто так само для вас це означає, що ви можете вже взяти готовий образ операційної системи з якимись вже певними налаштуваннями, з якимись певними ще сталюваними сервісами open source і використовувати для своїх цілей. Ну і ще пару слів про вже попливи тексту, пару слів про які ще розробки Microsoft є з open source. Ну так, для цікавості, можливо, комусь це знадобиться. Якщо хтось розробляє аналітичну
технічні програми. Програми, які треба багато аналітики та візуалізації. Є дуже цікавий язик F-Sharp. Це розробка Microsoft Research. Друзів Microsoft Research, він є, цей язик, він є, ця мова є відкрита, є open source, і, в принципі, спеціалісти кажуть, що вона дуже складна в освоєнні. Далі, хто займається хімією, є дуже цікавий, дуже корисний плагін для Microsoft Word, можна писати формули хімічні прямо у редакторі, складні формули. Потім Open Government Data. Нещодавно в Києві завершився конкурс хакатон з соціально-корисних програм і рішень, які використовують відкриті урядові дані. Microsoft є рішення HDI Toolkit, це повністю CMS-система з веб-інтерфейс, веб-сайту, який дозволяє. Він є open source, він випущений в світ, і далі Microsoft випустили, сказав, далі підтримуйте спільноти і розробляйте. Можна взяти і муніципалітет або держава, як уряд, може взяти цю платформу і створити єдиний репозиторій відкритих даних, які будуть, по-перше, не просто відкриті, як там документи, PDF викладують на сьогодні, але відкрити у структурованому вигляді з незмінними параметрами стовпчиків. Та, що найбільше важливо, там є API для незалежних розробників, які розробляють свої веб-сайти, свої програми, і по цим API дані можуть бути отримані з різних джерел, різних програм. Ну і на завершення хочу сказати ще пару слів, що сьогоднішній світ дуже сильно змінився від того, що було навіть 2-3 роки тому. І я вже казав про цьому докладу, нас вже чекає багато дуже цікавих сюрпризів. Не тільки від Microsoft, від багатьох вендорів. Ми бачимо, як сьогодні є боротьба за хмару. Всі вендори, всі абсолютно пішли у хмару. Ну, на сьогоднішній день Amazon перший був, да, то це вивів масово на ринок. Далі вийшла Microsoft, зразу пішли IBM, Google. На сьогоднішній день є відкриті open source технології хмари, OpenStack. Ну, вона підтримується такими компаніями, як IBM, Citrix, VMware і так далі. І, в принципі, ну, це інша модель, яку вони обрали для того, щоб конкурувати на цьому ринку хмарних послуг. Тому що всі вендори вважають за хмарою майбутнє. І я думаю, що ця трансформація також буде в нашій країні. Досить цікаво. На сьогоднішній день вивчайте, я думаю, що інформації можна багато знайти в інтернеті про ці теми. Але як люди, які займаються open source, і я знаю, що найбільша проблема впровадження open source у будь-якій організації – це користувачі. Це є обмін файлами, і на сьогоднішній день, бачите, ініціатива відкритості Microsoft, вона дозволяє ці проблеми набагато легше вийти. Дякую вам за увагу. Дякую за увагу. Що є питання? Питання є. Тільки є ще таке зауваження. Коли я вже стою і виходжу сюди, це означає, що 3 хвилини до кінця. Я буду правильно і вірю, можна? Так. Ну, підпочатку, знаєте, ви так на скидку не скажете, що там за ліцензії? Тобто там ресурси, там зробити? Виноват. Ну, один з двох. Там залежить від... А що ж дає на платформу? Залежить, треба зайти на кожну подивитися, бо... Там на різні... Понятно. По просто не плейсі можна. Во вчорашній, якщо не ошибаюсь, в новостях було о подписаному між Microsoft польському соглашенні, согласно которому за список патентів, які, правда, так і не узнали, яких польском не согласився платити Microsoft лицензионне числення за Android. Нет, и за Chromebox, то есть фактически за Linux с браузером вместо графической оболочки. И в связи с этим есть
еще кого-то. Собственно говоря, для половины корейско-тайваньских, в общем, доброй половины и части американских даже производителей, вопрос, собственно, вот в чем. Вы, собственно, не в курсе, значит ли это, что они теперь будут платить за одно и то же устройство Microsoft дважды? Потому что те, кого я перечислил, такое соглашение с Microsoft уже заключали. Так суть того, что, что по останній жизнь фінансових звітах, за останній рік Microsoft отримала за випуск андроїдів в, по-моєму, на порядок більше, ніж випуску Windows Phone. То есть теперь так, я як відкриті сорсами розрушити. Дивіться, це питання про те, є у юрисдикції, ваше видіння, які у юрисдикції там тих там юристів, які сидять в штаб-квартирі Microsoft в Америці, які є, в принципі, досить закритою організацією, да, закритим клубом. Взагалі патентні спори, це велика біда. Дуже, дуже, ну, велика біда з одного боку, бо з іншого боку, якби не було на початку 20-го століття, десь в кінці 19-го, десь на початку 20-го це вже було підписано, захисту прав інтелектуальної власності створено в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що науково-технічний прогрес він би не розвивався так швидко, бо за всім йдуть гроші. Але на сьогоднішній день світ інший. Сьогодні світ інший. Ну, тут має протилежну точку зору. Якщо взяти на історію фізики, то патенти Едісона, патенти Тесли зупинили розвиток ряду. Тому що ні Едісон, ні Тесла не придумали того, що вони запатентували. Це легко доводиться. Так що патенти були злом, ним є. Віна Франкліна і кого там ще Джеферсона ситуація була друга. Ні, це про початок кінець 19-го. Дивіться, друзі, там є різні і плюси, і мінуси. Ви абсолютно праві, приводячи конкретні приклади. Є багато інших прикладів, я думаю, що це не тема зараз дискусії. Я думаю, що компанії, які розробляють саме пристрої, продають Android пристрої, вони мають такі Samsung там, і так далі, вони мають в своєму штаті дуже професійних юристів, і вони зроблять все, щоб не платити два рази Microsoft. Ні, так чому? Так, давай. Це є дискусія. Є ще одне, напевно, два дуже конкретні запитання. Подскажите, пожалуйста, границы конфиденциальности в облачных вычислениях. Ну, то есть я этот вопрос уже несколько раз пытался поднять, и на него ответа до сих пор получить не могу вменяемого. То есть вот пример со скайпом, который Microsoft купил, показывает, что из P2P это приложение превратилось в совсем другое. Ну и теперь, например, спецслужбам Microsoft предоставляет возможность перехвата. То есть, что касается облачных вычислений и облачных сервисов. Ну, и можно так же доформулировать, когда, нарешті, будут приватные клауды выражены. Каковы границы конфиденциальности? Дякую. На вашу ремарку. Сегодня уже есть запущенный приватный клауд. Компания, которая сегодня близко очень до влады стоит, она запустила уже парковый, дата-центр парковый. Чего? Центр паркові. Там десь 400 шкафів серверних. Вони зараз завершують будівництво, який це дата-центр, він має надавати послуги для державних установ і так далі, саме приватної закритої хмари. І я думаю, що на сьогоднішній день це на платформі Azure. Ні, не на Azure. Azure це платформа Microsoft, яка може бути взята і інсталювана у себе дата-центр. Там використовується платформа Windows Server і Hyper-V, так. Ну, я думаю, що такої своєї обв'язки. Так, такої обв'язки. Я ще дуже схожий на платформу Azure. До сумісність переміщення програм декувається. Але якщо ми повернемося до вашого питання про де є межа конфіденційності. Приватності. Я не бачив ні жодного вендора, такий як Amazon, Google або OpenStack, не бачив ніякого формального документу, який описує чітко процедуру
коли компанія може надати третім особам на запит, наприклад, поліції чи в уряду нашої України інформацію про персональні дані або про, якісь дані, які розміщуються у користувачів, але Microsoft буквально місяць тому випустила такий документ, він є в інтернеті. Ну, мабуть, 100 сторінок, дуже такий, як ніби юридичний контракт, де повністю описуються всі межі відповідальності, як ця процедура відбувається. Тобто, якщо вам дуже цікаво, ви можете прочитати, там докладно розписано, як, коли і при яких умовах Microsoft може надавати інформацію вашу якійсь третій особі. Мене цікавить питання, чому досі Internet Explorer, навіть 10-й, не підтримує форматів OGWORBIS, WebM, FLAG, OCTEORA. Чи чому так є і чи планується якісь зміни в майбутньому? Це питання не до мене, до розробників. Ні, я думаю, через ті самі патенти. Там можливо просто банально спостерігаючи за Microsoft, за розробками, недостатньо ресурсів. Подивіться, компанія, яка в своєму портфелі має тисячі різних програм. Ну, так, але вона намагається бути лідером в кожному сегменті. Да? І ресурси все одно обмежені. І розробити там всі функції одночасно, щоб програма була найбільше там функціональна. Відділ, медіа, підривки не допрацьовано. Я не знаю, що це. Я не знаю. Що може бути лідером? Але це проблема, на що ми сьогоднішній день бачимо, що є інші альтернативи програм забезпечення Microsoft з більшим функціоналом, це саме власне та стратегія, що Microsoft має бажає бути там велику присутність, але при цьому задовольняючи там основні потреби в функціоналі, а якщо є якісь конкретні там специфічні потреби у якомусь функціоналі, то вже власне дуже багато треба додавати на програмі ПОП. Це займає дуже багато ресурсів. Ну, в принципі, є бібліотеки до цього всього. Ну, напевно, патент не сумісні. Є юридичні. Напевно, вони отримують роялті. Є плагіни різні, дуже багато. Добре, давайте то вже можна дійсно. Ми тут впадаємо в петлю, припустимо, значить, ми будемо купувати. Дякую.